Напитав собі смерть, прихилегшу від тої, як жив. Походив коло долі, яка не трималася тями. От і маєш ні снів, ні джерел, ні ожин, ні землі під землею, ні слова понад голосами. І тому, що не буде тому, і тому, що далося вогнем крайгливкої дороги в тому світі, що довго стягався тобі на трону, з того світу, в якому нема й не бува перемоги. Розвернулися, стали, сказали, що буцімто сам, побули, посміхнулись, руку подали навзаєм, а надалі хіба що самі небеса, які думав, що збориш і збудеш, і смерті немає.